Глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок. У скандального російського політика Володимира Жириновського, якого кількома днями раніше госпіталізували до лікарні, не коронавірус, його отруїли. Відповідну версію озвучив політолог Валерій Соловей під час ранкового ефіру програми «Ехо Москви». Також Соловей відзначив, що інцидент вирішили не розголошувати і не виносити на публіку, адже все відбувалося, як у романах Агати Крісті. Відразу після цієї заяви стало відомо про те, що Валерія Солов'я затримали у Москві разом із його сином. Його допитували у зв'язку зі справою щодо екстремізму. Тим часом до редакції видання «Діалог.UA» надійшов лист від групи російськомовних українців, які представилися мешканцями Донбасу. «Шановна редакція, ми з великою цікавістю спостерігаємо за новинами, пов'язаними із госпіталізацією відомого російського політика, голови так званої ЛДПР Володимира Жириновського, а також за реакцією наших співвітчизників на його хворобу. Ми чудово розуміємо, що головний ліберальний демократ Російської Федерації викликає в переважній більшості українців дуже негативні емоції. Розуміємо і тих, хто відверто бажає цьому товаришеві скоріше вирушити в інший світ. І не дивно, що багато хто сприйняв звістки про те, що він заразився коронавірусом, з радістю. Слідом за ним захворів ще один великий друг України, голова КПРФ Геннадій Зюганов. Але останній, хоч і теж багато гидоти зробив українцям, але в порівнянні зі скандальним Вольфовичем виглядає просто як хворий дідусь з будинку для людей похилого віку. Сучасного громадянина путінської РФ. У ньому, немов у помийному відрі, намішано стільки всього огидного і огидного. Що, мимоволі, дивуєшся, як його співрозмовники проходять поруч і не затискають носа. Тут і агресія, і відверте хамство, і хвальба, і абсолютно необґрунтована самозакоханість. І ставлення до інших людей як до худоби. У Володимира Вольфовича дуже горда самодостатня фізіономія. Саме про таких кажуть, він дивиться на тебе як на гівно. Але головне, Жириновський уже не одне десятиліття відверто ненавидить Україну та її громадян. Ще в 90-ті роки цей ліберальний демократ за першої ж нагоди закликав шарахнути по нашій країні. І зневажливо називав українців хохлами. Найпарадоксальнішим є те, що за ці довгі роки так і не з'ясувалося, за що саме він так зненавидів нашу країну. Може, українці його чимось образили? Може, у школі його бив хлопчик із прізвищем Коваленко? А пізніше відмовила у взаємності дівчина на прізвище Кравчук, якщо що, це не натяк на Леоніда Макаровича. Та ні, такого начебто не було, а якщо Жириновському і били фізіономію, це здійснювалося без участі таких ненависних йому громадян України. Втім, це не є головним. Неозброєним оком видно, що Жириновський має проблеми з нервами та психікою. Тому він може ненавидіти Україну лише за те, що вона є. Цей зморшкуватий, товстий до непристойності старий і досі корчить із себе альфа-самця. Хоча більше схожий на хворого тюленя, що агонізує. Вражаючи своїм жиром і складками шкіри, він бризкає слиною на українців, які мають повне право його ненавидіти. Але дають можливість померти самостійно. Добре це чи погано, що Жириновський захворів і може померти? Та ні. Для України краще, якщо він все ж таки виживе. Самі розумієте, якщо цей ворог України просто помре на лікарняному ліжку від ковіда, це буде йому надто легким покаранням. Жириновський за свої злочини має понести справжню відповідальність. Він повинен відповісти перед тими, хто постраждав через його дії, це справедливо. І, звичайно ж, буде взагалі ідеально, якщо разом із ним на лаву підсудних сяде і головний призвідник війни 2014 року – президент РФ Володимир Путін. Тому нас і не потішать новини із серії «Жириновський помер» або «Путін помер». Вони, звичайно, помруть рано чи пізно, але якщо вони вирушать у інший світ і не відповідають за розв'язання війн і смерті багатьох людей, це буде нечесно. Живи далі, Жириновський. І пам'ятай кожен день, прокидаючись на своєму ліжку, що карма за Україну тебе все одно наздожене. До зустрічі, глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок.